Росіяни у лавах Збройних сил України. На Київщині закінчує тренування батальйон «Сибір», сформований з громадян РФ. Усі вони добровільно взяли до рук зброю, щоб воювати на українському боці і незабаром вирушать на передову. Що їх мотивувало, розкаже Ольга Жидецька. Слідуючі патрони отримали. На тренувальному полігоні під Києвом лунають команди російською. Це у стрільбах і бойовому злагоджуванні вправляються 5 десятків бійців новоствореного батальйону «Сибір». Усі вони – громадяни Росії, які свідомо вирішили взяти до рук зброю на українському боці. І вже незабаром мають вирушити на бойові завдання проти окупантів, які вдерлися до України. Серед добровольців багато представників російських нацменшин – бурятів, якутів, уйгурів. Вони також вважають російський режим окупаційним. Основная цель – это развал Российской Федерации. Они всю жизнь всегда были, есть и остаются оккупантами, всегда ведут захватческие войны. Вот, соответственно, с целью помочь Украине и в борьбе с путинским режимом. Більшість бійців приховують обличчя. В Росії залишилися родини, які часто не поділяють їхніх поглядів. У кожного з них своя історія спротиву. Боєць з позивним «Швед» емігрував з РФ до Швеції понад 10 років тому через політичні переслідування. І от тепер вирішив – настав час для активних дій. Російське государство, яке нав'язує свою волю, свою диктаторську власть другим народам, обществу на всем постсоветском пространстве. Поэтому считаю, нужно ликвидировать путинскую диктатуру, ликвидировать ту систему, которая ведет к угнетению людей, к неравенству. А для этого нужна победа Украины. До України бійці Сибіру потрапили через треті країни, адже в'їзд для росіян досі обмежений. У Міноборони зазначають, усі добровольці приїхали легально, за погодженими схемами і пройшли ретельну перевірку, яку надалі обіцяють спростити. Серед таких – боєць з позивним «Греча». Він понад рік жив з дружиною у безвізових для росіян країнах, аж поки знайшов можливість долучитися до ЗСУ. Спочатку повномасштабної операції 24 февраля. Уходил на акции протеста, они были бессмысленны. И, соответственно, было принято решение, как можно скорее попасть в Украину для того, чтобы бороться против России, против путинского режима, против империализма. Бійці Сибіру мають досить різні політичні погляди, однак єдині в одному – злочинний кремлівський режим потрібно зруйнувати. В России в данный момент диктатура, что меня, конечно, крайне не устраивает, потому что она может прямо меня конкретно сейчас не касаться. Я не сижу, я не иноагент, но я чувствую, что государство все меньше и меньше дает свободы для своїх громадян, і рано чи пізно це буде один великий концлагер. За час повномасштабного вторгнення до лав ЗСУ приєдналися сотні іноземців, більшість з яких служать в інтернаціональному легіоні. Батальйон «Сибір» – не єдиний російський підрозділ, який воює за Україну. З ухвалими операціями на Заході РФ вже відзначилися російський добровольчий корпус та легіон «Свобода Росії». Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».